Реабілітація після інсульту. Як іде відбуваються ці процеси? Хто у цьому задіяний? Ми будемо говорити у відділенні відновного лікування. Моя співрозмовниця Ірина Новосад, лікарка фізичної та реабілітаційної медицини. Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю вас. В цьому відділенні, в якому ми зараз з вами спілкуємося, проходить реабілітація саме людей, які мають таку недугу. Де ще відбуваються ці реабілітаційні заходи, надаються ці послуги загалом у медичній сфері? Взагалі, може бути реабілітація гостра, підгостра та довготривала. Гостра реабілітація надається безпосередньо у стаціонарі, в ліжку пацієнта. Коли трошки стабілізується цей пацієнт, він переходить, як правило, особливо ваші пацієнти, у відділення стаціонарної реабілітації. Наступний етап довготривалої реабілітації. Такі пацієнти поступають зі стаціонарної реабілітації у амбулаторні умови. Якщо пацієнт не важкий, він може напряму поступити від стаціонару через свого профільного лікаря або через сімейного лікаря далі у амбулаторну реабілітацію, тобто на даний момент це наше відділення. В якому стані має бути людина для того, щоб отримувати реабілітаційні послуги у вашому відділенні? Насамперед, це людина гемодинамічно стабільна, і ця людина має мати можливість до нас добратися. Вона може дійти ногами своїми, вона може дійти самостійно, може дійти з допомогою своїх родичів, або вона може сюди приїхати якимось транспортом. Тут ми, якщо вона погано ходить і ще не може, їй важко навіть пройти невелику таку відстань, то наші фізичні терапевти виходять з візочком, пересаджують на цей візочок і довозять сюди до нас. Хочу вас запитати про тривалість реабілітації НСЗУ. Як воно регламентує оцей термін? Чи взагалі регламентує? Бо лікувальний процес, поки людина не одужає, а реабілітаційний? Реабілітаційний процес, він відбувається по-різному. Якщо брати інсульт, то тривалість, як правило, це довготривалий процес, але найбільш ефективний час, період для реабілітації після інсульту – це перших 3-6 місяців, до року. До року. Далі інтенсивність відновлення, вона знижується. І тому треба цей період використати максимально. Якомога скоріше звернутися, як Так. тільки дозволить стан здоров'я, так? Так. Зараз нещодавно вийшли рекомендації НСЗУ, які оплачують ці випадки реабілітації, і вони врахували те, що не завжди швидко скеровуються пацієнти на реабілітацію, тому обмежили цей час початку першого реабілітаційного циклу до 4-6 тижнів. Тобто дуже важливо, чим пошвидше почати реабілітацію. Як змінилася кількість пацієнтів? Будемо говорити про ваше відділення. Чи помітили ви якісь зміни через ті події, які відбуваються у нас в країні? Звісно, помітили. В нас, мабуть, рік назад, десь приблизно, це весна, літо, у нас був величезний наплив внутрішньо переміщених осіб. Їх тоді було, мабуть, більше, ніж наших місцевих жителів. І це зрозуміло, тому що вони отримали і фізичні травми, і психічні, емоційні, і ясно, що це погано відобразилось на їхньому здоров'ї. А військовослужбовці, які, можливо, травмувалися чи мали навіть інсульт? У нас бувають одиничні випадки таких пацієнтів, тому що переважно в нас не лікуються військовослужбовці, а вони отримують таку допомогу в госпіталі інвалідів. Тобто там спеціалізований, Там адаптований спеціалізований саме так для цієї заклад. категорії
Так. І не тільки тому, а тому, що військовослужбовці мають свої обмеження, де вони можуть отримувати допомогу. Фізична реабілітація і ерготерапія. В чому полягає різниця? І чи надаються такі послуги от в таких відділеннях, як ваше? Так, звісно, ми надаємо такі послуги. У нас є і фізична терапія, спеціалісти, фахівці з фізичної терапії і фахівці з ерготерапії. У чому різниця? Фізична терапія – це більше про мобільність, про активність, про відновлення цих понять, про те, щоб людина відновила ходу, паттерн ходи, тобто стереотип ходи, щоб вона могла пройти сходами. Для чого це? Тобто ми завжди ставимо якусь мету. Наприклад, цій людині потрібно буде їздити на суспільному транспорті. Отже, вона повинна вийти з квартири, скористатися сходами, добратися по не завжди рівній поверхні до зупинки суспільного транспорту, перейти там також якісь перешкоди у вигляді бордюрів або інших наявних перешкод. І далі вона має зайти, сісти і так далі. Тобто це такий процес, і весь цей процес, щоб її здійснити, цим займається відновленням цих всіх речей, мобільності, займається фізичний терапевт. А ерготерапевт – це більше про заняттєву діяльність. Тобто кожна будь-яка людина чимось займається в житті. Або вона працює на роботі, або вдома. Це завжди якась робота, і, як правило, це робота руками. І заняттєва активність – це переважно, ми робимо це, ми здійснюємо цю активність руками. Ну, це умовно такий поділ, що фізичний терапевт більше займається ногами, а ерготерапевт – руками. Це умовно, звісно. Але в суті своїй ерготерапевт відновлює заняттєву активність. Щоб відновити, повернути її до професійної діяльності, щоб відновити їй той рівень життя, хоча б приблизно намагатися відтворити той рівень життя, який вона мала до отриманого інсульту. Лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, терапевт мови і мовлення або простіше логопед. У нас ще немає повністю такої спеціальності, що немає випусків, жодного випуску ще немає. Терапевта мови і мовлення – це спеціаліст, який займається мовою та ковтанням, що теж дуже важливо для пацієнтів з інсультом. Також протезист має бути, протезист, ортезист найближчим часом у нас теж буде. І це все називається мультидисциплінарна команда. Якщо потрібно, залучається також на консультації інші спеціалісти, психіатр, психотерапевт, невролог і так далі. І вся ця команда працює для пацієнта. І ми формуємо разом з пацієнтом цілі, те, що йому потрібно, бо кожна людина різна, вона займалася чимось до того в житті, і це все різні речі. І ми формуємо цілі разом з цим пацієнтом, і вся команда працює над тим, щоб цього досягти. А від чого взагалі залежить, чи буде досягнути результат? Які є чинники, які допомагають реабілітуватися? Насамперед, і це є, мабуть, визначальним фактором, це внутрішня мотивація самого пацієнта. Якщо пацієнт дуже мотивований до відновлення, однозначно у нього відновлення буде відбуватися краще, ніж у немотивованого пацієнта. У нас ще існує на сьогоднішній день уявлення про реабілітацію як про щось пасивне. Тобто пацієнт з радянських часів звик до того, що над ним щось робили. Він лягав, йому робили масаж, робили якісь процедури, він їхав отримувати санаторно-курортне лікування, теж там відпочивав і все. На даний момент реабілітація – це дуже активний процес. І головним в цьому процесі є сам пацієнт. Команда просто знає, як йому допомогти в цьому процесі. Вона розкаже, покаже, навчить, допоможе. Але виконати це за пацієнта вона не може. Тут повинен бути тільки він, тільки його робота наполеглива і тривала. Чи залежить успіх від віку пацієнта, чи є інші все-таки характеристики?
Ну, основну характеристику я назвала. Вік тут немає такого значення. Немає. Ще є важливо, звісно, як, наскільки враження відбулося, наскільки постраждала ця людина, наскільки порушення виражені і наскільки є цей потенціал до відновлення в залежності від тих порушень, які вона отримала. Але далі все-таки, якщо взяти дві людини з однаковими порушеннями, то далі це лише його особисті намагання. Чи є у вашому досвіді такий приклад, коли саме от явно бажання людини, ну скажімо, творило такі дива? Є, звісно, у нас є такі пацієнти, які... Недавно навіть була пацієнтка старшого, до речі, віку, така бабуся, яка мала практично плегію, тобто вона дуже мало могла використовувати свою праву руку, але тим не менше вона робила все. І ні на кого не перекладала це. І її внутрішня мотивація, ми їй допомогли в цьому, але вона була рушієм. Вона робила просто все. І ми вже казали, що ми будемо її показувати, поставимо в коридорі і будемо показувати іншим пацієнтам, що все можливо. Чи може бути ефективною реабілітація вдома? Може. І в деяких випадках можна рекомендувати лише домашню реабілітацію. Ну, звісно, це найлегші такі пацієнти, яким можна просто скоригувати, підказати, показати, розказати і контролювати цей процес навіть дистанційно. Але все одно потрібні фахівці, які будуть спрямовувати того, хто допомагає людині. Так, взагалі має бути налагоджена і реабілітація домашня, і реабілітація в громаді. Ну, це ще все майбутнє. Ми поки що тільки йдемо до того. Враховуючи те, що в нас фактично не було такої реабілітації, як за кордоном до початку 20-х років цього століття, то за буквально декілька років ми дійсно зробили багато, і ця робота, вона дає свої плоди. Це багато вдячних пацієнтів, яким дійсно вдалося відновитися або значно покращити якість їхнього життя.